Всім привіт! Вітаю вас на каналі Хендмейд майстерня Наталі. Сьогодні у мене ось така заколочка Тік-Так. Оздоблена глітерним фоаміраном і квіточками з намистинками. Сама основа, довжина 7 см, заготовочка, ось дві заготовки з глітерного фоамірану і з фетро. Вони вже в мене готові. Далі нам потрібно намастити наші набори. Ось такі білку. Діаметр квіточки у нас 1,5 см. Ось заготовочки. Всі нагріті на прасці і за допомогою ручки кулькової. Ось таку надавала їм форму. Все підручними засобами. Тепер розклеїмо.
сподобався мій майстер-клас, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Не забувайте про дзвіночок, щоб бути в курсі всіх моїх нових відео. Всім па-па!